Проїзні для безоплатного користування громадським транспортом отримають багатодітні родини Хмельницької громади. Йдеться про сім'ї, де виховують трьох і більше дітей. Такі зміни до переліку пільговиків внесли на черговому засіданні виконкому. Із 48 сімей тільки є 18, але соціальні допомоги зараз виплачуються ще районним управлінням. Нові звернення приходять зараз до нас. Тому знаємо, хто є на обліку, і працюємо з старостатом, тому що всіх забезпечити багатодітних квитками. На квартирний облік прийнято 22 учасників російсько-української війни. Дві квартири рішенням виконкому виділили для працівників комунальних підприємств. На розгляд чергової сесії міської ради, яка відбудеться у квітні, винесли проєкт концепції системи енергетичного менеджменту. Депутати також розглянуть положення про конкурсний відбір бізнес-ідей і стартапів у Хмельницькій громаді. З даного питання зараз активно працюємо з міжнародною німецькою проєктом JZ по залученню додаткового фінансування на даний проєкт. 400 тисяч закладено, мільйон ще JZ дасть на проведення тренінгових компаній для різних верств підприємців. У Хмельницькому запрацює контакт-центр для звернень громадян. У міській раді також готуються запровадити систему чат-бот. Для цього передбачили в бюджеті 80 тисяч гривень. Проєкт рішення затвердять на сесії. Це буде повністю нова система контакт-центру. Наразі людина до нас може звернутися в телефонному режимі 1580 або 067 35 1580. Ми передбачатимемо повноцінну систему, повноцінний кол-центр плюс можливість спілкування через мережу інтернет. Дуже проста, дуже зручна. З тих міст, які ми вивчали, найефективніша, на нашу думку, ну і надзвичайно дешева, тому що великі міста на такий контакт-центр витрачали від 3 до 5 мільйонів гривень. У нас це буде там порядка 15-20 разів дешевше, але ефективніше. Традиційно виділили від 2 до 7 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги для 67 хмельничан. 50 тисяч гривень рішенням виконкому передадуть доньці полеглого учасника російсько-української війни Віктора Пасєки. Ірина Аріон, Ірина Митюк, новини міста.